пані та панове, неповторний Курт Слоун з поверненням. Настав твій час захистити свій титул у смертельному двобої. Інакше проведеш решту життя у в'язниці. Познайомся з Монгутом. Ідеальний зразок бійця. Найбільший, найсильніший за будь-яку людину в світі. А вони молодці. І треба знайти спосіб усе виправити. Вони викрали твою дружину. Почни тренування. Найсильніший не завжди виграє. На відміну від найрозумнішого. Твоя сила проти його слабкостей. Які в нього слабкості? Хороше запитання. Просто розслабся. Насолоджуйся двобоєм. Заважаєш мені медитувати. Серйозно? Це допомагає заспокоїтися? Схоже, що ні.